Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на YouTube-каналі нашої парафії. І сьогодні будемо говорити про покликання отця Романа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отче, розкажіть, звідки ви походите і як проходило ваше дитинство? Я отець Роман Лагіш. Народився 81-го року в Тернополі, в звичайній середньоукраїнській статистичній сім'ї. Мій тато працює чи працював на колії, моя мама медсестрою. Дитинство моє проходило в селі Козівського району. Згодом мої батьки в ранніх класах переїхали до Тернополя. Я там закінчив другу школу на Новому Світі. І десь в класі восьмому через мого тата, який мав контакти, через його контакти на праці, ми познайомили мене з одним з наших сусідів, де ми проживали в нашому будинку. І він, цей хлопець, сьогодні вже священник, греко-католицький, дуже гарний, у Тернополі працює. Отець Олег Каратнюк відпровадив мене до катедри і взяв мене туди на літургію. Це був десь клас восьмий, напевно, початок восьмого класу. І так я ближче познайомився з церковним життям. А в звичайній моїй родині моя бабця була побожна, вона, як звичайно, знала свої молитви і основних якихось таких, скажімо, правд чи любові до Бога нас навчала. Як ви познайомилися з редемптористами? Власне, в Тернополі, в катедрі, я познайомився вже тепер з легендарними постатями для редемптористів світлої пам'яті владикою Михайлом Сабригою. Я в цей час не дуже зрозумів, що він є редемптурист, що він належить до згромадження, але нас, скажімо, підлітків захоплювало. То, по-перше, що владика завжди ходив в габіті, це відомо, він при всіх, скажімо, цих регаліях редемтористів знаходився постійно. І він, нас захоплювало спосіб його служіння і те, як він проповідував, як він жив Євангелієм. Згодом через нього я познайомився з вже легендарним теж отцем Михайлом Шевчишином, і вони, через нього я потрапив до монастиря на Острозького в перший раз подивитися чи побачити життя монастиря, але владика завжди нам казав, що це є такий особливий спосіб життя, що він, треба до нього приглянутися. Він ніколи нас не якимось способом не спонукав, не казав, що ми повинні щось робити. Він казав, що треба прийти, подивитися, можливо, буде вам щось подобатися. Також через владику я познайомився з іншими згромадженнями, через книжки, які він нам почав давати, газети і багато інших. Це були такі роки, 96-й, це святкування ювілею Люблінської унії, масу різних подій. Через ці контакти я познайомився з багатьма різними людьми, священниками, сестрами, єпископами, які в цей час розповідали про, власне, такий бурхливий період, можливо сказати, такого другого відродження церкви. Це масове відкривання храмів, це численні покликання, які з'являлися в той час. І спосіб, власне, як я вже сказав, спосіб життя владики нас дуже захоплював. Його постава, я взагалі вважаю, що це людина, яка заслуговує на вівтарі, і цей час, напевно, що прийде, тому що його спосіб життя Євангелієм був унікальним. Владика не посідав особливої освіти, його самоосвіта, ми би сказали, сьогодні сягала на два докторати. Він міг легко провадити різноманітні бесіди, і для того, щоб, скажімо, підтримувати ті чи інші бесіди, ми почали дуже багато читати української літератури, історії церкви, те, що захоплювало нас, для того, щоб з цим чоловіком спілкуватися. І знаєте, це був чоловік вже близько до 60-ки, але нас тоді, дуже юних, ми не відчували якогось бар'єру вікового, і нам було просто з ним цікаво, і те, що він робив для людей, як він теж терпів у своєму служінні. Ми знаємо, що завдання і роль єпископа дуже така непроста, і він це сповнював з неймовірним просто служінням і
такою всецілою посвятністю. І та посвятність була просто неймовірна. І я думаю, що вона – це те, що нас потягало, і те, що ми згодом назвемо вже, знаєте, в богословській рефлексії покликанням, чи тим, що відповідаючи на голос Спасителя, ми, юні хлопці, я мав дуже, після 11 класу прийшов, це такі покликання дуже ранні, нас подібно пішло троє, які з Владикою спілкувалися, один, двоє є в Слезіян, я є в Редемтористів, я пішов найшвидше, і це те, що давало нам приклад, і я думаю, що до сьогоднішнього дня служить для нас такою певною іконою служіння і відданості, яке те, що ми можемо назвати великим відкупленням. Ми вже дійшли до того моменту, коли ви сказали, що вступили до монастиря. Як відбувалися ваші перші кроки в монастирі, зокрема в Куховині? Чим ви там займалися, як проходив ваш новіціат і інші формаційні речі? Ну, після 11 класу, очевидно, мої батьки привели мене на Острозького. Теперішній владика Бубній був відповідальний за кандидатів, ми там трішки побули і, мені здається, до якихось двох тижнів ми потрапили в особливе місце, яке називається Куховина. Це для мене був такий дуже новий досвід, тому що я був дитина така трохи балкону і асфальту, а там треба було займатися такими сільськогосподарськими роботами, любити сіно, корів і інші всі такі сільського господарства. Це було таке, ну, цікавий досвід, тому що я такий трохи прийшов, знаєте, з Часословом, з Типіком Дольницького, з масою інших книжок і був готовий для того, щоб дискутувати про якісь унійні питання чи собори, про які ми підчитували, а тут треба було займатися такими дуже приземленими речами. І так рано пасти корів, чергувати і багато інших речей робити, але я думаю, що наш магістр, отець Ігор Возняк, тоді мав гарну таку поставу, знаєте, і він вмів нас тих таких дітейськів, які прийшли по 17 літ маючи, провадити і формувати так, щоб нас це життя нам подобалося, щоб в різний спосіб ми проходили цей перший, найважливіший етап монашого життя, який називається новіціат. І це життя в Куховині таке переповнене тими різними перипетіями, неустанними ремонтами і всім, що там з роботами, тому що мені здається, що ці ремонти практично все наше таке доросле життя не закінчувалися, бо ми, це такий був період, що треба було вічно щось кудись переміщуватися і щось ремонтувати. І тому це було досить так цікаво і захопливо, що давало нам такі нові обрії, і ми бачили, що для мене особисто було, що життя редемтористів буває дуже-дуже різним. Угу. Хоча скільки років вже є в монастирі? З 1999 року. Це вже 24-й рік. Десь, за ці роки, які, на вашу думку, є в монастирі позитивні, скажімо так, плюси і мінуси? Що могли ми, можливо, так окремо відзначити? Ну, монастир – це, очевидно, знаєте, спільнота людей, і там немає собі щось обманювати себе і створювати, що це будуть всі тут з крилами літати, це не буде. Вони, ці люди, приходять своїми зраненнями, своїми характерами, своїми більш або менш освіченими, більш або менш інтелігентними, і ти потрапляєш в те чи інше середовище, але коли ти розумієш, чого ти хочеш і що Бог тебе в якийсь спосіб провадить, це певна таємниця. Очевидно, що це не можна якось там накреслити. І я думаю, що коли ти робиш те, що ти хочеш, і те, що тебе захоплює, це називається служінням, і тоді воно захоплює, теж може захоплювати інших. І тоді ви як команда, особливо ну, в монастирі, слід собі теж розуміти, що індивідуалізм, він не працює. Геніальність, яка би твоя не була, ти не до того тут покликаний, тому що ти мусиш працювати в команді. І якщо тобі команда не підходить, якщо в тебе асоціальність, і тебе дратують люди, ну, то явно не твоє. Це такі, ясно, що
що от ці мінуси, це можуть бути такі, кажу, характер людей, якісь обставини, тяжкі виклики нові, які з'являються в суспільстві сьогодні. Монастир – це ж не якийсь безлюдний острів, це особливо в родим туристів, це ті, які живуть серед людей, які покликані з людей, які покликані теж активно служити людям. Ви знаєте, що це активне згромадження, яке проповідує Євангеліє в дуже різноманітних обставинах. І ми бачимо по сьогоднішній ситуації наших співбратів, що, знаєте, можна бути в найрізноманітнішій. Хтось їде до іммігрантів і шукає їх там, і там їх служить, вивчаючи мову. Хтось опинився в окупації, хтось багато інших речей, які, здавалося б, дуже часто навіть будуть перевищувати вашу кваліфікацію, будуть вам ставати на дорозі, але коли ви вірите в Євангеліє, вірите, що є хтось, хто вас провадить, ви однозначно зможете це пройти. Дякую. Що ви побажали тим хлопцям, які зараз, можливо, хочуть йти в монастир, але мають певні вагання? Я думаю, що тут мудріше за Євангеліє, те, що є досконалим, а певне до сьогоднішнього дня, що прийди і подивися. Просто глянь, чи це твоє. Подивися на цей спосіб життя. Будь більш таким, знаєте, то, що англомовні кажуть, тобі familiar, більш таким близьким, попробуй з цим перебувати. Подивися більше до цього способу життя, і, можливо, він вам сподобається. Це теж місце, де можна бути абсолютно успішною людиною. Дякуємо всім за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. І також в коментарях можете написати ту людину, з якою ви хотіли почути наступне інтерв'ю про його покликання. Всім слава Ісусу Христу! Слава навіки!